Наш ефір триває, це дуже добре. Я Дмитро Тузов. Ми зараз будемо говорити про те, як заблокувати Росію від отримання високих технологій. Щось подібне було під час холодної війни. Особливо серйозними були санкції після вторгнення Росії в Афганістан. Тоді Захід застосував цей прийомчик, без якого тоді ще радянська промисловість просто не була спроможною виробляти навіть певні види озброєнь. Наскільки це важливо зараз, ви розумієте. З нами зараз на зв'язку буде людина, яка розуміється на високих технологіях. Це Роман Хіміч, експерт ринку телекомунікацій. Пане Романе, вітаю вас в ефірі, по-перше. Доброго дня. Вітаю, так. Отже, почнемо з цього. Важливе питання. Дієвість санкцій проти Росії, які стосуються, я скажу так, узагальню інтелектуального сектору, без якого досить важко зробити крилату ракету, яка буде влучати, не в сортир, не в туалет, а туди, куди вони її націлили, або не в шиномонтаж. Шиномонтаж – це теж трагедія, там загинули люди. Але от наскільки важливо паралізувати російський військово-промисловий комплекс. Дієвість санкцій стосовно цього сектору. Оцініть, будь ласка. Звичайно, російський ВПК, військово-промисловий комплекс, повністю залежний від наявності саме західних комплектуючих, в першу чергу мікросхем, оскільки росіяни так і не спромоглися створити власне більш-менш повноцінне виробництво цих базових компонентів. Тобто я пропоную зразу прийняти, що без західних комплектуючих випускати калібри і майже нічого там більш-менш високотехнічного росіяни не зможуть. З іншого боку, ви згадали радянський досвід, ми мусимо розуміти, що навіть за умови повної, тотальної блокади офіційних поставок завжди залишається контрабанд. Є різні сірі та чорні канали. Через що, завдяки чому, наприклад, той самий Іран, який не вилазить з-під санкцій вже, гадаю, там років 15, тим не менш спроможні, або Північна Корея, вони спроможні створювати свої досить складні, можна сказати, сучасні, вони не є сучасними, але вони є складними і функціональними зразки озброєнь, в тому числі, наприклад, там різноманітні ракети. Те, що можна робити, покладаючись виключно на чорні та сірі канали, по-перше, виникають проблеми з масовим виробництвом, тому що банально не вистачає. І виникають проблеми з тим, що, наприклад, ті самі камери для інфрачервоні камери часто-густо найбільш просунуті комплектуючі, вони можуть перевіряти автоматично, де вони розташовані. Тобто обійти обмеження буде або складно, або взагалі неможливо. Тому західне ембарго на постачання високотехнологічних комплектуючих є надзвичайно важливим для того, щоб підірвати саме спроможність російського ВПК, по-перше. І, по-друге, на відміну від ембарго на продаж російської, наприклад, газу та нафти, інших джерел багатьох речей просто немає. Тому що Сполучені Штати, наприклад, через механізм інтелектуальної власності контролюють абсолютну більшість будь-яких цифрових продуктів та послуг в світі. Китай або такі речі не виробляє сам, або, знову ж таки, не хоче наражатися на так звані вторинні санкції. Тобто так, це має відбуватися. Нам потрібна заборона. І ми з вами, оскільки вже згадали такий історичний досвід із Радянським Союзом, наскільки я пам'ятаю, були там справжні скандали, пов'язані із спробою обійти це ембарго. Зокрема, свого часу відзначилася продукція компанії Тошиба, якщо я не помиляюся, завдяки якій Радянський Союз тоді намагався
а створити технологію безшумних гвинтів для підводних човнів. Була така історія, і була така в усьому світі кампанія із блокування продукції тих компаній, які намагались обійти це ембарго. Все це було гучно, але наскільки я розумію, проблема зараз в тому, що ви сказали, що контрабандним способом можна завозити. І тут компанії-виробники можуть бути не напряму задіяні в цьому ланцюжку, а там через чисельну кількість посередників. Так, а цих посередників, там ФСБ і російський бізнес, вони чітко ці схеми розуміють, як все це робиться, як кінці в воду ховаються. Але з іншого боку, на Заході існують дуже чіткі і ефективні механізми, якщо вони відстежують фінансові ланцюжки, то тут вже мають працювати вся ця економічний блок силових структур різних країн. Тобто, питання наступне. Чи насправді можна ефективно припинити ці канали постачання, в тому числі і контрабандні, щоб знекровити російську економіку, щоб вони більше ці ракети «Калібр» і все інше просто не могли виробляти? На 100% гадаю, це неможливо. Треба це прийняти. Було це неможливо. Це виявилось неможливим для Ірану, це виявилось неможливим для Північної Кореї, яка взагалі є. Я просто свого часу вивчав ситуацію. Північна Корея — це вигнанець, який набрид усім своїм південним братам, набрид Китаю. Але на жаль, через те, що країна має власний вихід до моря. Ні, на жаль, на 100% не вийде. Радикально скоротити – так. Знекровити російську економіку цивільну – так. Тому що, наприклад, після того, як пішли з російського ринку Ericsson та Nokia, я там відслідковую за тим, що відбувається в професійному середовищі російських зв'язківців, реакція була одностайна. Подальший розвиток стає неможливим. Там з розвитком мереж п'ятого покоління доведеться почекати, і взагалі вони зараз зосереджені на тому, щоб за півроку не почали сипатися вже наявні мережі. Тобто знекровити можна, але це не вундервафе, це не вийде так. От це не буде один удар, який вирішує долю всієї війни. Але і це важливо, я думаю, тому що це позбавляє можливості виробляти в великих кількостях озброєння. Так, я бачив інформацію, яка мене здивувала, що завод в Тольятті припинив виробляти ось ці подоби автомобілів. Як це інакше ще можна назвати? Там сам Путін, коли намагався дверцята відкрити, у нього ручка в руках залишилася. Там ми ж бачили це відео. А виявляється, у них навіть на такому примітивному рівні там є якісь мікросхеми, які вони закуповували на Заході. Тому я думаю, що все одно така політика має бути ефективною. А що із російським IT-сектором? Він пов'язаний, на жаль, із масованими кібератаками, яких зазнавали різні країни. Україна зазнає. Я вам хочу сказати, що портал НВ зазнавав масованих DOS-атак. Ми захистилися, все якби працює, але відчули якби цю масовість, скажімо так. Отже, IT-сектор Росії буде послаблено цими санкціями? Із IT-сектором, тобто з речами, які з різноштивими цифровими продуктами, на жаль, все не так однозначно. На самому початку війни, спочатку Євросоюз, а потім Сполучені Штати ввели санкції, ембарго на продаж відповідних товарів, послуг, програмного забезпечення, в першу чергу, які були заявлені як всеохоплюючі такі, так би мовити, тотальні. Але от нещодавно, вже на початку квітня, відповідні органи Сполучених Штатів раптом, несподівано для всіх, дуже суттєво пом'якшили свою заборону, заявивши, що вони вивели з підсанкційного режиму. Я зараз процитую це формулювання, тому що це важливо. Поки ви шукаєте, я можливо зараз розповім інформацію, яку я сьогодні отримав, що в цій битві хакерів, а насправді в умовах війни, як ви розумієте, шановні, є хороші хакери, гарні, які мочать всю цю російську систему, оскільки Росія є країною-агресором, яка псує життя
не лише в Україні. Є погані хакери, це ті, хто здійснюють атаки на цивілізовані країни, в тому числі і з боку Росії. Так от я чув інформацію, що гарні хакери, та, ну от є виник в умовах війни, теж такий термін, це навіть не те, що білі хакери, та, вони перемагають в цій історії. Ну я не знаю, ви підтвердите цю інформацію чи ні? Не знати, я не слідкую, це я не компетентний в цих речах, тому, на жаль. Дивіться, я знайшов формулювання, значить 7 квітня стало відомо, що виведені з підсанкційного режиму програмне забезпечення, обладнання та технології, які, цитую, необхідні для комунікації за допомогою інтернету, включаючи миттєві повідомлення, відеоконференцинг, чати, електронну пошту, соцмережі, обмін фото, фільмами, документами, веб-браузінг, блогінг, хостинг, послуги на реєстрації доменних імен. Кінець цитати. Які необхідні, це занадто широко. За бажанням можна, я так розумію, багато чого, якщо не все, підвести під те, що є необхідним для комунікації за допомогою інтернету. Всі задалися питанням, а що це таке, що це означати, як це тлумачити. Ну, як на мене, я сформулював свої публікації на «Економічній правді» 4 гіпотези, тому що я не знаю насправді, я не занурений в політичний те, що процес. Було, да, в цей процес. Ну, як на мене, там гіпотеза номер один, яка для мене є, ну, скоріше, ну, гіпотеза номер один, що Сполучені Штати з певною затримкою усвідомили, що вони втрачають потужний інструмент нагляду над тим, що відбувається в Росії. Не є секретом, що контроль за цифровими платформами Google, ну там Android, iOS, Microsoft, це надає для американських спецслужб, для американського уряду та держави просто феноменальні, фантастичні можливості в царині розвідки будь-якої військової, комерційної, там політичної. Тому що, звичайно, от ми з вами спілкуємося через Skype, який контролює американська компанія Microsoft. Я користуюсь ноутбуком з програмним забезпеченням Microsoft. І, ну, не є секретом, це було показано в 12-му, здається, році Джоном Сноуденом, чи Едвардом, не пам'ятаю, що уряд США, всі, хто не є американськими громадянами, ми всі є прозорими, наша діяльність в цифрових платформах є прозорою. І в Штатах усвідомили, що просто так взяти і піти з Росії, це означатиме втратити оце велетенське навіть не вікно, а телескоп та мікроскоп одночасно, для того, щоб слідкувати за тим, що відбувається в Росії. Друга гіпотеза, що Сполучені Штати не хочуть створювати ситуацію, коли досить одна з найбільших економік світу. Росія, гадаю, там чи була минулого року, чи 12-та, чи 11-та економіка світу, змушена піти от з цього технологічного простору, який Сполучені Штати створили і контролюють. Штати не хочуть допустити міграції Росії в бок Китаю, скажімо відверто, прямо в бік Китаю, тому що так само китайський цифровий простір для Сполучених Штатів є непрозорим. В Штатів немає інструментів нагляду за тим, що роблять на своїй території китайці. Третя гіпотеза, що, ну, уряд США банально підігрує американському бізнесу, який просто не хоче втрачати один з найбільших ринків на європейському континенті. І четверта гіпотеза, що санкції від початку були спроєктовані американцями, ну, я маю на увазі ці санкції, в царині технологічні, як інструмент переділу, перерозподілу глобального ринку на користь своїх компаній. Тобто вичавити, ну, зробити, створити ситуацію, коли європейці, ті ж там Nokia, Ericsson, виходять чи SAP, виходять самі, позначити, що американські компанії виходять, а потім взяти, скасувати, і ці гроші залишаться американцям. 4 гіпотези, вони є принципово різні за своїм змістом. Я на сьогоднішній день не готовий, ну, в мене немає думки, треба занурюватися, вивчати. Ну, можливо, все, скажімо так. Так, цікаві гіпотези. А якщо говорити про Китай, справді,
існувало якби таке побоювання, що звільнений західними компаніями і технологіями ринок буде насичений Китаєм. Та але якщо подивитися глибше, те про що ви згадали, до речі, вторинні санкції, вони так боляче вдарять, і Китай не ризикуватиме втратити. Да, і не ризикує втратити європейський і щонайменше північноамериканські ринки. Це буде просто катастрофічно. Та тому можливо, цей ризик вже мінімізовано на сьогодні. Але чи можуть точково штати зробити сліпими російську воєнну індустрію? Ну я до прикладу зараз запитую: відключити їх від GPS-навігації? Просто до прикладу, GPS не передбачає таких інструментів. Це неможливо, так? Неможливо. Неможливо, але слухайте, але росіяни розробляли цю свою систему ГЛОНА саме на випадок війни. Якщо ви праві, дивіться, GPS він дозволяє на певній території суттєво зменшувати точність, робити її нефункціональною. Так, Сполучені Штати можуть в ручному режимі на певних територіях, достатньо великих, тому що сигнал це супутниковий, він охоплює досить велику територію, можна робити GPS нефункціонуючим. Так, це можливо. Але з одного боку в росіян є свій ГЛОНАСС, він недосконалий, вони не спромоглися довести своє супутникове угруповання до необхідної кількості. Але є ГЛОНАСС, є там китайська, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, тобто в даному випадку, знову ж таки, це куди б ми не брали, немає вундерваффе, немає от такого, знаєте, меча-кладенця, яким можна було б зробити, просто вбити цього дракона. Зменшити його сили, так, там, частково знекровити, так. Ну, але от дива не буде. Ну так, але я сподіваюся, що всі ці кроки, хоча б степ-бай-степ, та вони будуть послаблювати країну-агресора. Так, звичайно. До речі, степ-бай-степ, так, поступово так. Власне, це і відбувається просто зараз. Тому що, по неофіційній інформації, росіяни кинулися нарощувати виробництво, наприклад, своїх ракет, але зіткнулися з тим, нема людей, нема обладнання, нема резервів обладнання, наприклад. Це необхідні там високоточні станки, які виробляються в Європі, вони брали в Європі, завести нові неможливо, а старі вже завантажені. Все, проблема. Тобто, немає сенсу там, неможливо перевести це виробництво там, наприклад, на трьохзмінний режим, тому що просто немає обладнання. Немає достатньо обладнання, немає резервів. Тобто, якщо бути реалістами, всі ці історії з імпортозаміщенням, вони в даному секторі просто не спрацюють. Ні, не спрацюють. Не спрацюють, так. Я думаю, що процес послаблення Росії і цього інтелектуального сектору має відбуватися синхронно із посиленням України. Та як ви оціните насичення України новітніми технологіями? Starlink, до прикладу, у нас з'явився. Можливо, ви відзначите іще щось дуже важливе. Що б я хотів сказати, як людина, яка займається ринком, працює на ринку стрільникового зв'язку, війна продемонструвала, наскільки зрілим, наскільки ефективним є наші мережі стрільникового зв'язку. Я пропоную подумати, дорогі слухачі, наскільки було б складніше, наскільки було б важче, якби під час війни ми б ще не мали доступу не тільки голосового зв'язку, але і передачі даних. Якби ми не могли дивитися відео, якби ми не могли користуватися всіма тими цифровими сервісами, до яких ми звикли. Абсолютна більшість українців, навіть в умовах повномасштабної війни, вони залишалися на зв'язку. Продовжило функціонувати майже все. Це надзвичайне, як для мене, це надзвичайне досягнення. Велика подяка операторам нашим, велика подяка органам влади, які регулятору, які займалися адмініструванням, які за останні роки всі ці 3G, 4G, все це виявилося конче необхідним просто зараз. Я навіть, знаєте, скажу більше, я не людина з цього сектору, але я думаю, що ви врятували життя дуже багатьом людям.
Я знаю багато таких прикладів, коли люди, які залишались на зв'язку, змогли вийти, просто елементарно вийти з окупованих територій, тому що була координація, був або зв'язок. Зателефонувати з підрозвалів, з підрозвалин. Я також знаю кілька випадків, коли людей знали, тому що в них були телефони, і вони банально могли повідомити, що ми ще живі, ми там за такою-то адресою. До речі, ми щиро ж розмовляємо, правда? Були побоювання, що у нас цей сектор телекомунікацій контролюють там російські компанії, російський капітал. Не спрацювало в даному разі, я так розумію. Ну, дивіться, на сьогоднішній день в нас залишилося чи не 15 операторів, як це було десь на початку нульових, їх було майже 15, до речі, це маловідомий факт. У нас залишилось 3 компанії. Водафон – це азербайджанська компанія, там взагалі нема росіян. В Лайфселі, будемо вважати це російським там капіталом, частка 13%, здається, але це частка в акціонерному капіталі, але управління Тюркселом фактично взяла на себе, перебрала турецька держава. За великим рахунком, Тюрксел – це така напівдержавна структура, і Росія, ані приватні компанії, ані там тим більше ФСБ, жодного впливу не має. І те саме стосується Київстара, Михайло Фрідман та інші олігархи, які знаходяться в пенсіонних списках, їм належить там 47 чи 48% акцій, ну, тобто участь в розподілі прибутку. Але структура управління фактично вони ізольовані. На сьогоднішній день структура управління конкретно Київстаром, вона прямо передбачає ізоляцію системи управління від акціонерів. А після війни, після того, як вони всі потрапили під санкції, вони ізольовані і від прибутків, тому що, як там бідкалися вони в своїх інтерв'ю, там 2000 фунтів на все-все-все, включно там з прибиральницями і таке інше. Тобто, ні, в даному випадку можливості впливати через органи управління немає, а стосовно можливості прослуховувати мережі, свого часу багато це вивчали, обговорювали. Дивіться, мережі мобільного зв'язку, вони не зв'язані з інтернетом, тобто вони так само фізично ізольовані від каналів, через які зазвичай гакери можуть втрутитися. Тобто, коли мова йде про мережі п'ятого покоління, от там принципово інша ситуація, чому, наприклад, коли мова йде про проблему китайського 5G, вона стосується виключно мереж п'ятого покоління, тому що четверте, третє, там не є проблемою унебезпечити їх. В нашому випадку, тобто, ні, це не спрацювало просто тому, що там немає. Ще 14-го року, коли з'явилися певні, як то кажуть, вразливі місця, через які відбулося кілька атак, але вони були всі закриті ще там 14-15-го року. Я вам щиро скажу, я зрозумів, наскільки ми стали так непомітно, крок за кроком, непомітно навіть для себе, високотехнологічною країною. А коли усвідомив, що інфраструктура працює і в зоні бойових дій, і більше того, не будемо розкривати там всіх карт, але те, що працюють у ці комунікаційні системи, вони серйозно допомогли знищувати окупаційні війська на території України. От всього не будемо розповідати, але насправді це так і відбувається, я сподіваюся, і надалі так буде відбуватися. І щиро кажучи, коли стало зрозуміло, що інфраструктура витримала, інфраструктура працює, коли ми зрозуміли, що банкомати продовжують видавати гроші, коли побачили, що всі працюють, там президент, Верховна Рада, це настільки стабілізуючим фактором було для оборони країни. Звичайно, так. Так, справді. Але нам треба думати про подальший розвиток країни. Там 5G ви зараз згадали, я згадав про Starlink. І цей тип зв'язку дозволяє передавати інформацію навіть з дуже критичних регіонів, там де просто відбуваються жахливі речі. А які перспективи ви бачите для подальшого зміцнення ось такого комунікаційного, інфраструктурного, яке має величезне значення для країни? Ну,
Подальший розвиток вимагає інвестицій, дуже суттєвих. Україна – це найбільша країна, ми найбільша за територію в Європі. Це означає, що нам треба набагато більше грошей, ніж там Литві або навіть там Польщі. Просто тому, що вони там, Польща, вдвічі менше за нашу територію. Тому, на жаль, треба, це залежить від того, який перебіг подій на полі бою. Коли нарешті закінчиться війна, тому що інвестувати більш-менш серйозні суми, саме приватні структури не будуть. Це або треба з іншого боку, можна залучати, можна витрачати просто кошти, які зараз, хоча б частково, які мають цільове призначення там для підтримки спроможності української армії, для підтримки спроможності України безпосередньо як учасника війни. Але це потребує підтримки з боку органів влади. Тому що перспектив традиційні перспективи розвитку оператора стільникового зв'язку за умови повномасштабної війни, поки що здаються неочевидними. Треба шукати якісь інші ходи. Що стосується Старлінка, то я вірю, що найближчим часом, коли відповідні органи там Держспецзв'язку завершить цю роботу, дозвільну роботу, там насправді, попри те, що люди чубляться, але там насправді є необхідність провести певні так звані узгодження щодо частот. Я гадаю, що найближчим часом це відбудеться, і в нас Україна стане одним там з найбільших в Європі споживачів цієї технології. Тому що так, дійсно, Starlink від Маска – це найпростіший, найшвидший і найдешевший фактично спосіб відновити доступ до мережі всесвітньої, там, де традиційна інфраструктура знищена. У нас хвилиночка зараз в ефірі. Ми з вами констатуємо, що Україна технологічно розвивається, нам світ допомагає в цьому, а Росія буде занепадати. В будь-якому разі, настільки масштабні санкції будуть її чавити, її сектор інтелектуальних технологій чи високих технологій. А як швидко ми це відчуємо, даруйте, на полі бою, нас зараз цікавить саме відповідь на це питання? Не протягом найближчих місяців, гадаю. Це неможливо. Поки що вони воюватимуть на своїх запасах. Якщо війна затягнеться дійсно, як, на жаль, є багато ознак на рік, на два, на три, то, звичайно, це... Та динаміка, яку я зараз спостерігаю, то за таких масованих поставок найсучаснішої західного озброєння, оцей фактор саме технологічного занепаду російського ВПК просто не встигне спрацювати. Дякую. Будемо працювати далі, звичайно. Роман Хіміч з нами був, експерт ринку телекомунікацій.